Ось так тричі на день снідають, обідають та вечерюють хижі крокодили. Містяни від такого видовища в захваті. Тільки на цій єдиній крокодиловій фермі в Україні, що завітала в Кременчук, можна побачити таке та ще й сфотографуватися і потримати в руках хижака. У моїх руках заморська красуня Анастасія. Приїхала вона до нас із Куби. Окрім неї, ви на фермі зможете побачити ще 14 прекрасних крокодилів. Скажу чесно, тримати їх в руках дуже лячно, проте це приносить неабияке задоволення. Окрім крокодилів, на фермі чимало інших тварин – змії, черепахи, ящерки, сурикати, єноти, мавпи. Загалом же ферма налічує 30 видів тварин. Изначально ми держали вдома з супругом крокодила, це було наше перше спільне домашнє животне. От і з нього все почалось. Ми колекцію животних для крокодилової ферми збирали около 10 років. І от зовсім недавно ми відкрились. Крокодилова ферма була вже в Запорожжі, в Павлограді і в Нікополі. Найбільший плазун на фермі – грибенястий крокодил. А ось з найбільш небезпечних – нільський, якому лише 2 роки. Усі тварини мають певну особливість – це імена. Усі крокодили мають людські імена, тому дуже легко розшукати свою теску. Наприклад, моя ж знаходиться ось тут. Вражені розмірами та кумедністю тварин наймолодші відвідувачі ферми. Тож щиро радіють від побаченого. Отут йош білий. Отут білий йош. Да, я просто дуже люблю йошиків. Еще мне сподобались кролики, потому что у меня дома тоже есть кролики. Такие хорошенькие вот те, ваши, эти зеленые обезьянки, такие хорошенькие. Мне сподобались все. Все? А какие? Ну, мне крокодил понравился, енотик, ну, такие маленькие. Тварини на фермі дивують та захоплюють навіть дорослих. Ну, интересно, конечно, виставка. Хотелось бы, чтобы почаще и побольше такого было, потому что у нас не дети, да и не взрослые, мало что и бачат. И крокодила, в принципе, бачится второй раз в жизни. Ферма працюватиме до 16 вересня, тож поспішайте зарядитися хвилею позитивних емоцій та поринути у світ тварин. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.